Ще навесні Наталія разом з сім'єю переїхала з окупованої території в Ужгород. В Севастополі вони залишили всі речі рідних та друзів. На Закарпатті родина вирішила оселитися не тимчасово, а назавжди. Небайдужі краяни допомогли вимушеним переселенцям облаштуватися на новому місці. Подружжя Шкрет зважилися продовжити в Ужгороді ту справу, яку започаткували ще вдома. Були задумки знову відкрити свій дитячий клуб, і зробити гуртки. Ну, просто не було ніякої енергії. Але у серпні відкрили клуб, щоб дитина показати дітям, що вчитися цікаво, що просто коли вони вчаться, щоб у них вони отримували задоволення, коли щось вирішують, то справжньою отримували емоцію переможця, і тоді вони інші заняття, завдання і уроки точно так же будуть навчатися, не буде стимул вчитися. Наразі дитячий клуб розвитку відвідує невелика кількість малечі, розповідає його організатор. Хоча в Криму такий заклад був дуже популярний серед дітей та їхніх батьків. В Ужгороді дитячий центр пропонує своїм відвідувачам чимало авторських методик. У нас такі багато авторських методик і оригінальні такі заняття. І якщо то було в Криму, то там навпаки треба було б додаткові групи створювати або відкривати ще клуб у іншому районі. А тут просто зіткнулося з тим, що багато хто не знає, не розуміє, і менш активна позиція щодо таких приймати участь в таких речах. І або залучати дітей до такого. А ще Наталія вважає, кожна дитина особлива та талановита, та ці якості необхідно розвивати ще змалку. Саме цим і займаються педагоги в центрі розвитку. Наразі їх п'ятеро. Ужгородка Катерина теж вирішила приєднатися до роботи дитячого клубу. Ідея у них просто супер. Я тільки підтримую їхню ідею. Вони дійсно приїхали до нас, да, і взялися за активну роботу, приєднали багато людей до цієї співпраці. У дитячому закладі, який організували переселенці-кримчани, проводять заняття на розвиток моторики, емоцій, уваги, а також математичних та творчих здібностей. За словами відвідувачів, групова робота в дитячому центрі позитивно впливає на лише на малечу, а й на дорослих. Зимой сейчас деткам с маленькими очень тяжело где-то погулять, нам, конечно, и мамочкам между собой пообщаться, и деткам весело, интересно. Вот пришли на первое занятие, несмотря на то, что, ну, в принципе, первый раз, но дети начали играться очень хорошо, никто не плакал, все так освоились, в первые 10 минут мы уже гуляем. У дитячому клубі планують реалізувати ще кілька програм для розвитку дітей. Педагоги займаються з дітьми різного віку і завжди раді новим учасникам клубу.